Мукачівська міська рада оприлюднила проєкт про підвищення цін на автобусні перевезення в деякі населені пункти громади. Відповідно до рішення виконавчого комітету, вартість проїзду зросте одразу на кількох маршрутах. Чим зумовлено зростання цін на пасажирські перевезення, наразі невідомо. Ми намагалися зв'язатися з управлінням міського господарства, але відповіді нам так і не надали. Та такими цінами місцеві здебільшого незадоволені. До прикладу, аби доїхати з Мукачева до села Негрово, пасажир повинен сплатити 25 гривень. Тобто проїзд дві сторони обійдеться в 50 гривень. Ця сума в рази більша, ніж та, що може дозволити собі пересічний громадянин. Чув по телевізору. Як ви до цього відноситеся? Негативно. А чому саме? Тому що злодії кругом. Так буду відкрито говорити. Заправка собі краде, ті собі крадуть. Обслуговування ніякої, рухлять їздить. Сидіння пірвані, сквозняки кругом, вентиляції ніякої. Та куди нафіг? Не поменше, бо люди сам будуть їздити постійно. Будуть себе возмущати, ну що робити? Деякі жителі громади вже чули про зміни, інші ж ні слухом, ні духом. Ще не чула, но. Якщо зростуть, то як до цього? Ну як, погано. Я думаю, зараз, в теперішній час, ні. Тому що дуже людей багато залишилося без роботи, я думаю, що ні. Ну як я відношуся? Дорожає все паливо, то вони теж мусять піднімати. Звісно, для людей то може дорого буде, але що поробиш? В Мукачівській міській раді повідомили, що протягом 30 днів з дня оприлюднення цього рішення жителі в змозі подати зауваження та пропозиції щодо даного нововведення. Проте, зі слів людей, зростання цін не до вподобання їм, ані їхнім гаманцям.